Ну, а зараз знову про звільнений Херсон. Вже вдалося дістатися туди і кореспонденту ТСН Антону Коцуконю. Він на центральній площі міста, де два дні тому знову здійняли синьо-жовті прапори, святкували деокупацію. Нагадаємо, що доступ для українських журналістів туди обмежений, але зараз все ж маємо змогу побачити вперше наживо вже деокупований обласний центр. Антоне, вітаю. Перш за все, твої емоції, що вже встиг побачити, з ким поспілкуватися у Херсоні? Колего, вітаю! Вітаю тебе зі звільного Херсону. Про мої емоції можна зараз судити по виразу мого обличчя. От з такою посмішкою я тут ходжу сьогодні цілий день. Ми вже поспілкувалися із десятками людей, місцевими жителями. Увесь Херсон в українських прапорах. Ними укутані і дорослі, і діти, і навіть тваринки. Знаєте, я в людей питаю, де ви їх ховали? І люди абсолютно різні місця розказують. І хто в землі закупував ці прапори, і вдома ховали. Особливо ще також ховали фотографії родичів, які воюють в ЗСУ. Тут просто неймовірна атмосфера, атмосфера абсолютного єднання всього міста. Всі постійно люди сигналять в автівках, як тільки бачать військових. Всі хочуть їх обійняти, всі абсолютно прийняті. І це просто, ну, такі емоції я дуже давно не відчував. Не знаю, можливо, взагалі ніколи в житті не відчував. В місті певна є проблематика з комунальними послугами, оскільки немає води, немає світла. Але, знаєте, це абсолютно неважливо, тому що люди кажуть, найголовніше, що їм зараз дихати легше, тому що вони вже у вільному, звільненому Херсоні. І оці всі речі, оці всі тимчасові незручності, вони абсолютно готові терпіти і кажуть, це все переживемо. Головне, що ми вже в Україні. Частину міста зовнішньої реклами окупанти засмітили своєю пропагандою. Я думаю, всі вже бачили всі ці фотографії про те, що ми з Росією назавжди, і люди вже жартують назавжди. Завжди це дорівнює 11 листопада. Частину цієї пропаганди місцеві вже зняли, частину так от проапдейтили, закидали всілякими фарбами. Місто живе, місто от абсолютно сповнене життя. І зараз у місті і області, у всіх тих населених пунктах, які були деоковані останній час, проводяться всілякі заходи і про них можемо розпитати начальника обласної військової адміністрації пана Янушевича. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня, друзі. Пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, які зараз заходи відбуваються в Херсоні і в області? Друзі, ну ми повинні розуміти, на сьогоднішній день відбуваються стабілізаційні заходи. Працюють поліція, працює Служба безпеки України, працюють всі служби. Саме головне, працює ДСНС. Ми повинні розуміти, ворог замінував всі об'єкти критичної інфраструктури. І не тільки. Ми знаходимо вибухівку в самих неочікуваних містах. На сьогоднішній день було прийнято рішення начальником військової адміністрації міста Херсона про введення комендантської години з 17 години вечора до 8 години ранку, а також заборона на в'їзд-виїзд із міста. І я дуже прошу, дуже з повагою і з розумінням віднестися всім жителям Херсону, в тому, що відбувається все те, для того, щоб запобігти нещасних випадків. У нас вже є випадки, коли наші вибухотехніки отримали поранення. І давайте збережемо їхнє життя і збережемо життя мирних людей. Це від допомоги місцевих наших жителів залежить, як швидко ми це зробимо. Як швидко. Ми намагаємось, щоб в декілька днів вкластися і забезпечити відкриття міста, для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність. Ми на сьогоднішній день працюємо над розмінуванням всієї критичної інфраструктури. Електрична енергія – це питання номер один. Газ на сьогоднішній день забезпечено. Я сподіваюся, що найближчим часом, вже сьогодні, почнуть відновляти свою роботу мобільні оператори. І в мене будуть для всіх гарні новини, і люди зможуть вийти на зв'язок зі своїми близькими. Все, що стосується відновлення зв'язку, знаходиться під контролем. І на протязі двох днів ми сподіваємося почати розгортати центри по всьому місту, де люди зможуть під'єднатися до безкоштовного зв'язку. Скажіть, будь ласка, чи можливо вже говорити про терміни, коли почнеться відновлення комунальних послуг, електрики, води? Начальнику військової адміністрації міста поставлено відповідне завдання – повернення до роботи комунальних підприємств. Вона зараз, пані займається. Це питання електрика, це питання, які зараз. Ми зараз
основні точки і по енергозабезпеченню, і по водозабезпеченню, з тим, щоб після того, як ДСНС знову ж таки забезпечить розмінування, забезпечити доступ туди технічних працівників. І одне з, напевно, таких найважливіших питань, наскільки безпечно взагалі знаходитися от в Херсоні і в Херсонській області поблизу Дніпра, наскільки є загроза обстрілів? Не будемо реалістами. Ми вже 8 місяців в війні. І ми розуміємо, що реальність таких обстрілів абсолютно ймовірна. Це може відбутися в будь-який момент, тому я закликаю людей бути дуже-дуже обережними. Не треба знаходитись біля річки, там, де ворог легко може дістати. Більше того, ми бачили приклади інших місць. Все, що знаходиться в 40-кілометровій зоні від ворога, взагалі легко досягається засобами ураження. Тому я ще раз закликаю жителів і Херсону, і всієї звільного правобережжя, всі, кому потрібна допомога, допомога з евакуацією, ми готові разом з Міністерством реінтеграції надати таку допомогу, забезпечити можливість виїзду. І всі ці люди будуть безкоштовно доставлені, евакуйовані в безпечні місця, забезпечені державною допомогою. І в цьому взагалі немає ніякого питання. Всі, кому така допомога потрібна, прошу звертатися на телефони гарячої лінії, відповідно, через любі пабліки, звертатися до органів влади. І знаю, що в колег є питання до пана Ярослава. На поточнити якраз зайшлося про евакуацію. У нас кілька хвилин тому був керівник «Укрзалізниці» на зв'язку. Говорив, що очевидно, вже наступного тижня потяги відновлять сполучення, зокрема пасажирські з містом. Чи за даними твого співрозмовника, чи багато охочих власне дочекатись цих потягів, аби залишити Херсон? Тобто, чи є такі люди, які хочуть евакуюватися, чи все ж очікується, що більше будуть повертатися через деокупацію регіону? Питання наступне. Чи багато людей в Херсоні очікують на поїзди, які тут почнуть курсувати, щоб звідси виїхати? Чи, за вашими оцінками, більше людей будуть повертатися сюди? Я вам можу сказати з свого досвіду. Дозвольте, я вам наведу приклад. 4 вересня було звільнено населений пункт Високопілля. 6 вересня я був там. І коли я зустрів цих людей, які пережили саме страшне бомбування в своєму житті, коли я бачив огромну, ну, величезну кількість зруйнованих будівель, людських помешкань, я одразу до них звернувся з проханням: давайте ми забезпечимо вашу евакуацію. Вони подивились на мене і кажуть: ми 6 місяців пробули під окупантом, а коли ви повернулись, коли повернулись наші збройні сили, ми вже точно нікуди не поїдемо. Це ментальність наших людей. Вони прив'язані до своїх домівок. І я їх всіх прекрасно розумію. Ми будемо все робити для того, щоб повернути сюди життя і щоб необхідності в евакуації не було. Але я таку об'яву офіційну вже зробив. І я продовжую закликати. Ми бачимо пониження температури. Дуже важливе питання – це повернення тепла в оселі наших людей і забезпечення електроенергією. Це перші питання забезпечення. Якщо вони будуть забезпечені в короткий термін, то це одне питання. Якщо цього не відбудеться внаслідок підриву критичної інфраструктури, ми повинні розуміти, тоді повинна бути евакуація. Я прошу людей, хто відчуває небезпеку або втомився від цієї небезпеки, ми ще раз кажу, ми готові всім забезпечити евакуацію. Прошу звертатися. І скажіть, будь ласка, ще таке питання. Чи є якась інформація про загиблих від рук росіян під час окупації? Дивіться, наразі ми займаємося збором цієї інформації. Я не готовий на сьогоднішній день надати таку інформацію, але як тільки будуть всі поновлені наші зв'язки зі всіма нашими керівниками на місцях, і вони зможуть зібрати інформацію, бо нема засобів зв'язку. Зараз ми поновлюємо зв'язок, це в першу чергу. Як тільки буде поновлено зв'язок, ця інформація буде зібрана. Все, дуже дякую, пане Ярославе, дуже дякую за вашу роботу. Ну що ж, колеги, ми у вільному Херсоні. Херсон був, є і буде Україною. З чим я всіх нас і вітаю, колеги. І ми вітаємо тебе. Дякую. Бачимо, тобі, що Антоне, зв'язок ще такий собі не налагодили остаточно. Ну, але вже маємо сигнал з Херсону, це вже велика перемога, вже краще він ставатиме в наступні дні. І ми надзвичайно раді тебе бачити саме з цього деокупованого міста. А яким ти його побачив? Враження твої цікаві, бо ми, ну, трошки заздримо. Ми надивились відео наших військових і хочеться почути твої висновки, що ти побачив. Я побачив Херсон синьо-жовтим. Це місто в прапорах. Це місто в прапорах.
ці прапори намальовані на стінах, намальовані на якихось стелах, намальовані навіть на такому великому надпису «Херсон». Він жовто-синій, і це просто насправді відчувається в повітрі, наскільки місто святкує своє звільнення, наскільки люди раді, наскільки їм по-іншому вже дихається. От нам, напевно, 3 чи 4 людини от сказали цю фразу: ви не уявляєте, нам легше дихається. Хоча зрозуміло, що вся справа не в якості повітря, а просто що сюди зайшли наші воїни. Люди, особливо жінки, не стримують сліз, розказують, як вони чекали. Ніхто не зневірювався в тому, що наші прийдуть. Всі чекали. Кажуть, що часом було дуже непросто з росіянами, часом навіть боялися вийти із будинків своїх на вулицю, тому що люди ходили зі зброєю, погрожували зброєю, забирали документи. Один чоловік розказав, що він відчим дівчинки, і в цієї дівчинки прізвище Ярош. І він взагалі боявся випустити з квартири, тому що, самі розумієте, так, росіян особливо інтелектом не відрізняються, за кого вони могли її прийняти. Головне, бо в неї візиток не було, Антон. Люди... Да. Я думаю, якби їм треба було, вони б знайшли, але уявляєте, так, наскільки люди були залякані і зайвий раз не виходили із домівок. Зараз от є тут проблема в тому, що немає води і світла. Але, знову ж таки, люди кажуть, це все потерпимо, це все неважливо. Важливо те, що Херсон знову Україна. А скажи, будь ласка, продукти харчування в магазинах є хоч якісь? Як вирішується питання харчування людей? Тому що ми в ефірі проговорювали, що це одна з таких величезних проблем. Зараз не вистачає їжі. Росіяни вивезли все, що могли вивезти. Чи почалось постачання продуктів харчування для людей? Колеги, це Херсон. Тут в людей є в своїх домашніх господарствах продукти, і здебільшого люди тут скуповуються на базарах. Але зараз уже починають налагоджувати свою роботу супермаркети, і вже найближчим часом усе це запрацює, вся ця інфраструктура. Дякуємо тобі, Антон Куцуконь, на зв'язку із Херсоном. Можливо, зв'язок не ідеальний, але це привіт прямий зв'язок. Привіт усім херсонцям від нас, обіймає їх від нас. Так, об'єднаного марафону з Херсону. Дякуємо тобі. Ну, ось так непомітно до нашого ефіру вже долучилися Наталя Островська та Євген Плінський, ведучі 1+1. Саме вони продовжать ефір об'єднаного марафону, тому залишайтесь з нами. І одразу.